І хоч погода на День Незалежності у Сваляві була не зовсім сонячною, це не завадило містянам та гостям краю відзначити головне свято країни по-особливому. Не дивлячись на погоду, о 4-й годині в нас відбулася неймовірно цікава дитяча програма. Наші дітки мали змогу виконати малюнок нашого художника, розмалювати його. Це була мега-розмальовка Сваляви. Також у нас були різноманітні майстер-класи від місцевих майстринь та святкова анімація. І з 18-ї години, звичайно, розпочалася надзвичайно цікава концертна програма. Розпочали святковий концерт із пісні, яку знає кожен українець – гімн нашої держави. Також для присутніх провели показ національного одягу. У рамках заходу урочисто відзначили тих, хто робить усе для покращення життя та розвитку Сваляви. Пропоную всім і хочу, щоб всі об'єдналися для такого розвитку, як на рівні жителів громади, депутатів громади. Я як представник Мукачівської районної ради, Слава Михайлівна як представник обласної ради. Якби не було заходів в Україні, впевнений, що до моїх слів приєдналися і депутати Верховної Ради. Спільними силами ми з вами відбудуємо сильну громаду. Такі урочистості дуже до вподоби присутнім. Дуже класно все, дуже організовано, подобається. У День Незалежності українці бажали один одному усього найкращого. Терпіння, трудолюбія. Терпіння і любові до один до одного. І порозуміння. Миру над головою, щастя. А на завершення концертної програми присутніх чекали виступи яскравих зірок. Родзинками нашої концертної програми стала співачка Шейрі, яка родом зі Свалявщини, гурт «Івент Бенд» і, звичайно, «Остра тернина» на закінчення. Я думаю, сьогоднішнє свято запам'ятається, тому що, не дивлячись на нескінченний дощ, ми змогли відсвяткувати весело і цікаво нашу незалежність.